Мадагаскарських тарганів існує понад 20 видів. Усі вони є мешканцями Мадагаскару, тож і назву мають відповідно. Від інших тарганів ці відрізняються тим, що не мають крил і шиплять у разі небезпеки. Втім, власникам цих улюбленців навряд чи доведеться спостерігати шипіння. Мадагаскарський тарган – вихованець слухняний, спокійний та привчений до рук. Мадагаскарский таракан абсолютно безвреден. Иногда пугаются, когда садят на ручку, пугаются. У него на лапках есть щетинки и крючочки такие. Вот он когда цепляется, кажется, что вот он укусил. Нет, он не кусается, абсолютно безопасное, даже для маленького ребенка, абсолютно безопасное животное. Если брать на руки, он привыкает. Он даже ручных тараканов заставить шипеть даже проблематично. Их уже можно дергать, они уже привыкли, их уже дергают, и тогда только можно заставить шипеть. У нас вот показывали детям, и получилось так, что мы так и не заставили его зашипеть, а когда уже все дети ушли, он успокоился и потом испугался какого-то стука и зашипел. Поэтому чем они ручные, они нормально, они ползают по рукам, и они не такие быстрые. Если мы привыкли к нашим русакам, что это такое реактивное, то мадагаскарский таракан, он такой полный джентльмен, такой идет спокойно. Живуть такі улюбленці у порівнянні з іншими комахами досить довго. Але, звісно, тягатися з котами та собаками за довжиною життєвого шляху не можуть. Живуть доволі довго. Були случаї, коли доживали, от у нас теж співробітниця, мадагаскарський таракан, дожив до 5,5, почти 6 років. Ну, взагалі, як би, більше прийнято, що це в районі 3 років. 3-4 года – это для них норма. Когда уже 5-6 – это уже такие долгожители, это по типу наших, тем, которым больше людям, которым побольше 100 лет. Якщо ви вирішили завести вдома такого мадагаскарського улюбленця, варто подумати про трухляву гнилу деревину. Как любые тараканы, живущие в подстилке леса, очень любят мадагаскарские тараканы гниющую древесину. То есть, если вы нашли какой-то старый трухлявый пень и поместили его в террариум с тараканами, они будут просто в восторге. Трухляву деревину таргани ладні навіть гризти. Але таким смаколикам ситий не будеш. Варто подбати про їхнє харчування, у якому немає ніяких екзотичних страв. В природі вони під'їдають гниющие растения и животные остатки какие-то. То есть они такие санитары леса являются. В домашних условиях они едят все. Любые фрукты, любые овощи, там какие-то крошечки со стола, это все тоже кушаем. Мадагаскарські таргани нерідко і самі стають кормом. Часто їх вирощують любителі екзотичних ящерок. Поскольку он вырастает большой, калорийный, хороший, поэтому часто используется на корм тем же самым гекконам, любым ящерицам, ежикам в том числе. Ну а в южных странах, в Юго-Восточной Азии его используют на корм не только животным, но и людям. Маленька компанія куштувати мадагаскарських тарганів вам не пропонує. Ми за те, щоб тільки спостерігати за цими створіннями. Такі улюбленці, невибагливі та прості в отримуванні дедалі більше, привертають до себе увагу. А найбільше мадагаскарці до вподоби дітям.